Так навчають курсантів у військово-патріотичному таборі «Подільсько-Волинська Січ». На табірний збір приїхали 140 першокурсників Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою, розповів начальник коледжу полковник Вадим Ластовицький. Ворог справа. Через низ автомати. Ворог зліва. Ворог зліва. Заняття з військової підготовки проводить заступник начальника коледжу Роман Мельник. За його словами, для тренувань використовують навчальну зброю. Наша ціль – навчити дітей постояти за себе, постояти за свою родину і постояти за свою державу. Треба вивчити базу, тому зараз ми якраз даємо базу, тобто фундаментальні знання з військової підготовки. Що таке зброя, правила поводження з нею, як нею користуватися, коли її можна застосовувати. Швидше, давайте, йдіть на допомогу, швидше! На іншій локації в таборі «Подільсько-Волинська Січ» проводить заняття з домедичної підготовки інструктор Михайло з позивним «Цадік». Тут курсант Костянтин Михальчук накладає джгут. Розмотую турнікет, обвожу кругом ноги, підтягую максимально високо, затягую максимально сильно, фіксую його, роблю 3-4 оберти, щоб сильніше затягнулось. Ще одне завдання, яке мають виконати курсанти – знайти міни та розтяжки, каже старший офіцер-вихователь підполковник Володимир Сопків. Ми підозрюємо, що тут може бути міна під кутом 30 градусів від землі щупом, ножичком чи прапорцем шукаємо міни. Відчули звук? Так. Живуть курсанти у наметовому містечку. Це моя палатка, я тут відпочиваю з своєю подругою. Тут у нас все базове, це наші речі, матраци та чим ми будемо накриватися. Начальник коледжу Вадим Ластовицький каже, що такі навчання організовують четвертий рік поспіль. Курс молодого бійця, де ми виїжджаємо в поле, тут знаходяться всі викладачі, відповідно, першого курсу, всі офіцери нашого навчального закладу, інструктори, де ми передаємо свій досвід і знання. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.